Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці «Пізнаємо природу». Тема сьогоднішнього уроку – електричні явища, електризація тіл, статична електрика, причини виникнення, небезпека для здоров'я і способи захисту. Підручник «Пізнаємо природу» для 6 класу, автори Тетяна Коршевнюк та Ольга Ярошенко. Чи знаєте ви, що буде, коли повітряну кульку потерти об сухе волосся і направити її на стелю? Так, вона прилипне, але й волосю дістанеться, бо воно стирчатиме в різні сторони. Вам відомо, що здатність будь-якого тіла виконувати роботу називають енергією. У перекладі з давньогрецької це слово означає «дія» або «діяльність». Є різні види енергії, і одна з них – електрична енергія. Під час тертя деякі тіла набувають здатність притягувати інші. Наприклад, пластмасовий гребінець притягує сухе волосся під час розчісування. До тіла людини прилипає нейлонова сорочка чи блуза. У таких випадках кажуть, що речі наелектризувалися. Такі тіла також називають електрично зарядженими, тому що вони набули електричного заряду. Атоми складаються з позитивно заряджених протонів і негативно заряджених електронів і незаряджених частинок нейтронів. У кожному атомі, що не зазнає зовнішнього впливу, кількість електронів дорівнює кількості протонів. Тому такий атом не має електричного заряду. Але електрони – це рухливі частинки. Внаслідок тертя двох тіл електрони переміщуються до одного з тіл, і воно набуває негативного заряду. Друге тіло втрачає електрони і стає позитивно зарядженим. Явище, коли тіло набуває електричного заряду, називається електризацією тіл. Волосся стає дибке після розчісування пластиковим гребінцем. Тягнеться до нього. Тертя гребінця об волосся спричинило переміщення електронів з волосся на гребінець, тож гребінець набуває негативного заряду, а волосся – позитивного. Протилежно заряджені тіла притягуються. Явища, пов'язані з електризацією тіл, називаються електричними явищами. Одним з видів електризації є електризація тертя, або її ще називають статична електрика. Статична електрика – це електричні заряди, що накопичуються на різноманітних предметах унаслідок електризації. Статична електрика виникає, коли електрони від одного тіла переходять до іншого. Статична електрика виникає внаслідок тертя між волоссям і вовняною шапкою. Електрони з волосся переміщуються на шапку, тож коли її знімають, заряджене позитивно волосся тягнеться до шапки, що заряджена негативно. Таким чином прилипає наелектризований одяг до тіла. Інколи рух електронів відбувається настільки стрімко, що між тілами виникає електрична іскра або чутне потріскування. Інколи можна відчути неприємні поколювання. Подекуди під час поглажування кішки, її хутро і долоня людини електризуються настільки, що між ними виникають іскри. Статичну електрику накопичують вироби з пластику, синтетичних матеріалів. Наприклад, стілець
з поліетиленовим покриттям на сидінні, сумка і одяг з капрону чи нейлону. Зараз пропоную вам трошки перепочити, і у нас фізкульт-хвилинка. Один-два, всі піднялись, повернулись, похитались. Три-чотири, руки вгору, сторони і вгору знову. П'ять-шість, опустили і за парти тихо сіли. Тепер спробуємо з вами зробити вправи для очей. Не хитайте головою, а тільки очками. Підняли очки догори, подивилися високо, що на стелі у вас. Тепер опустили вниз, подивилися, що у вас на підлозі. І ще раз догори. І тепер ще раз вниз. І третій раз подивилися на стелю. І тепер на підлогу. Тепер рухаємо тільки очками, а не головою. Пробуємо подивитися на праве плече. Тепер на ліве. Знову на праве. І ще раз на ліве. На праве плечко спробували подивитися. І спробували подивитися на ліве очко. Тепер спробуйте подивитися на праву долоньку внизу і на стелю уверху. Піднімаємо очі по діагоналі. І тепер навпаки. Спочатку на ліву ручку, потім на стелю догори, по діагоналі піднімаємо очі. І так робимо іще два рази. Тепер на мить заплющили очки. І продовжуємо працювати далі. Явище статичної електрики буває небезпечним, адже від іскр дрібненькі часточки пилу можуть загорітися. Тож обов'язкове вологе прибирання допоможе уникнути небезпечних наслідків статичної електрики, запобігти виникненню і неприємним відчуттям внаслідок статичної електрики допомагають різні засоби. Зокрема, обробляти одяг антистатичними розчинами і сприями, використовувати вироби з матеріалів, які не накопичують статичну електрику, наприклад, з деревини. Сидіння в автомобілях здебільшого виготовлені із синтетичних матеріалів. Тож, коли людина перебуває в автомобілі чи в електротранспорті, на її одязі виникають електричні заряди. Якщо при цьому торкнутися металевої ручки дверей автомобіля, можна відчути легкий удар струмом. В громадському транспорті всі металеві предмети вкриті ізоляційними засобами, тобто тими, які не пропускають електричний струм. Якщо такого покриття немає, можна взяти через натуральну тканину, торкнутися до ручки або іншого металевого предмету. Натуральна тканина чи папір прийме на себе удар і захистить вашу руку.
Синтетичні тканини дуже електризуються. Через це одяг з них неприємно прилипає до тіла. А може і несподівано вдарити струмом. Один з відомих прикладів природних явищ, що виникають унаслідок накопичення статичної електрики в хмарах – це блискавка. Статичні електричні заряди накопичуються в хмарах унаслідок тертя частинок водяної пари. Електричний розряд або блискавка може відбуватися в межах однієї хмари, з однієї хмари на іншу або з хмари на землю. Це дуже небезпечно, бо може спричинити пожежі, ураження і навіть загибель людей і тварин. Удар блискавки здатний пошкодити лінії електропередач і знеструмити чимало помешкань. Блискавки часто влучають у високі будівлі, гори, башти, дзвіниці, поодиноке дерево або пагорб. Тому ховатися під час грози в таких місцевостях вкрай небезпечно. У природі існують тварини, які виробляють статичну електрику і використовують її для полювання і захисту від ворогів, як от, наприклад, електричний вугор або електричні скати. У житлових будинках та інших будівлях чимало металевих деталей. Вони можуть стати провідниками електричного струму, якщо в будинок влучить блискавка. До того ж, блискавка здатна спричинити пожежу. Щоб захистити будинку від удару блискавки, кілька століть тому винайшли блискавковідвід. Якщо в металевий стержень влучає блискавка, електричний заряд не накопичується на будинку, а проходить по провіднику в землю, не завдаючи шкоди будинку. Отже, блискавковідвід, він призначений для вловлювання і безпечного проведення електричного розряду блискавки у землю. Зараз пропоную вам провести дослідження з електризації тіл. Мета нашого дослідження – дослідити властивості, які набуває повітряна кулька, потерта об волосся і пластмасова лінійка, потерта об вовняну тканину. Вам знадобляться надута повітряна кулька, дрібненькі шматочки паперу, пластмасова лінійка. Послідовність виконання дослідження. Перший крок. Надутою повітряною кулькою спробуйте доторкнутися до шматочків паперу. Чи почали вони рухатися? Крок другий. Потріть надуту кульку об своє волосся і знову доторкніться нею до шматочків паперу. Що ви спостерігаєте? Яку властивість набула кулька після тертя об волосся? Крок третій. Натирайте пластмасову лінійку вовняною тканиною 3-5 секунд. Потім доторкніться до шматочків паперу. Яку властивість набула лінійка після тертя? Крок четвертий. Запишіть, які заряди, позитивні чи негативні, накопичились на поверхні вовняної тканини, шматочків паперу, зарядженої повітряної кульки і лінійки. Відповідь оформіть у вигляді таблицю, складіть пам'ятку про те,
як убезпечити себе від статичної електрики. Таблиця має ось такий вигляд. Ви просто позначте напроти вовняної тканини, шматочків паперу, повітряної кульки або лінійки, який вони мають позитивний або негативний заряд. Після того, як ми виконаємо цю роботу, давайте подумаємо, що ж сьогодні на уроці ви дізналися? Що вам було цікаво? А що було складно? Як сьогодні на уроці ви вчилися? Добре чи не дуже? Старалися чи трошки лінувалися? Давайте спробуємо підбити підсумки уроку. Статична електрика – це електричні заряди, що накопичуються на різноманітних предметах унаслідок електризації. Електризація – явище виникнення на поверхні тіла електричного заряду. Явища, пов'язані з електризацією тіл, називають електричними явищами. І ще один підсумок уроку. Ви всі молодці, я сподіваюся, ви плідно працювали. Домашнє завдання. За підручником «Пізнаємо природу» читати і переказувати параграф 11, сторінки 74-80. Дякую за увагу!